Нижня палата парламенту Нідерландів ратифікувала угоду про асоціацію України та ЄС. Тепер за документ має проголосувати ще верхня – Сенат. Нідерланди були єдиною країною ЄС, яка виступала проти ратифікації угоди. У квітні на референдумі 60% нідерландців проголосували проти асоціації. Згодом умови угоди дещо змінили. Зокрема, прописали те, що документ не надає Україні статусу кандидата в ЄС, ні тепер, ні в майбутньому не гарантує колективної безпеки і жодних фінансових зобов'язань.